Тетяна Домашук працює в патрульній поліції більше 2 років. Ще вчора вона оформляла ДТП у Луцьку, а вже сьогодні жінці присвоїли звання лейтенанта поліції. Тетяна каже, пішла в поліцію, бо хотіла потрапити в хвилю змін. Розповідає, в роботі не без труднощів. Найбільш не подобається це те, що, от, наприклад, водії, беремо просто водіїв, порушників, які не можуть визнати факт свого правопорушення, навіть якщо вони бачать і те, що він є, так, їм показують його, вказують на нього, але вони все одно починають сперечатись з патрульними, причому проходять на образи і... Як мінімум, це люди потрібні, самосвідомість має бути в людей, щоб вони розуміли, що ти порушив, ти повинен відповідати за цей свій вчинок. Патрульна каже, в її роботі також немало і позитиву. На вулицях люди підходять і дякують за працю і порядок у місті. Кажуть, дуже добре, що ви є. Ми відчуваємо, що ми захищені. Тобто це приємно чути. А це позитивно дійсно в роботі, коли ти бачиш вдячність громадян. Крім Тетяни Домашук, звання лейтенанта отримали ще 12 патрульних. 25-річний Вадим Ліпич із Камінь-Каширського району пішов у патрульні, бо побачив оголошення про набір. Пройшов всі етапи навчання і нині вже лейтенант поліції. Чоловік каже, про вибір професії не жалкує. Хоч робочий день починається о 7-й і не завжди відомо, о котрій він закінчиться. Ситуація на роботі по-різному була. Так само по-різному я приходжу додому. Буває так, що приходжу 8 додому, це якщо спокійна зміна. Якщо зміна насичена, в кінці зміни може на планшет пройти ДТП з потерпілими, розбій або якийсь грабіж. То буває так, що в 10-й, в 11:30 приходиш додому, бо не знімеш, не позвониш, не скажеш, що я не поїду працювати виклик, бо мені потрібно додому, щоб мене робочий день закінчився. Звання лейтенантів патрульним урочисто вручив начальник головного управління Національної поліції Волинській області Петро Шпига. Ці звання почесні, вони заслужені безпосередньо тими офіцерами, можна сказати, які сьогодні їх отримали, тому що та робота, яку вона робить, вона заслуговує на увагу і вона заслуговує на визнання. Повірте мені, що в житті і в роботі, в кар'єрі кожного поліцейського отримання чергового звання, тим більше офіцера, це є досить суттєве явище і тим більше святкове. Я вважаю, що для кожного з них перше офіцерське звання – це є сьогодні подія. Начальник управління патрульної поліції у Волинській області Андрій Крутань привітав своїх підлеглих і закликав їх бути гідними свого нового офіцерського звання. Офіцер – це честь, це гідність, справедливість і відданість тій справі, яку ви несете. Тож тепер патрульні з новими званнями і новими силами охоронятимуть спокій на вулицях міста. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.